Мультифункціональний стадіон. Саме таким буде всім відомий ужгородський «Авангард». Принаймні в цьому запевнив Віктор Качур, виконувач обов'язків директора стадіону. Вдалося об'єднати землі докупи в історичній огорожі стадіону, тому що ми знаємо, що вони були десь там відділені в тій чи іншій частині. Остання ділянка зараз там приєднується, і в історичній огорожі будемо мати цілісний об'єкт, на якому будуть нанесені спортивні об'єкти. Найближчим часом на стадіоні запрацює кросфіт-майданчик з усім необхідним інвентарем. Крім того, на «Авангарді» з'явиться і воркаут-майданчик для силових вправ. Також було звернення до нас від боксерів. Хочуть відкрити ринг десь літом, коли погода сприяє, вони хочуть займатися боксом на відкритому повітрі і кажуть, що це, в принципі, буде сприяти розвитку і популяризації самого боксу. Ми також над цим зараз працюємо. Це все буде в локації кросфіт-майданчика, де був раніше господарський двір. Тепер там буде розбиватися будівля стара і буде робитися парковка. Вже 10 грудня на стадіоні відбудеться зустріч зі спортсменами водного поло. Вже скоро обговорять і можливість побудови на стадіоні відкритого басейну розміром 50 метрів. Також тут заплановано побудова і льодового палацу. Варто додати, у стадіону нещодавно з'явилася і нова символіка. Це, наприклад, дизайну вивіски. Ми розробили 3D-модель, яку потім будемо в подальшому використовувати на сайті, в соцмережах, і ось так може виглядати в подальшому вивіска. Ну, ребрендинг у нас зайняв орієнтовно 1,5 місяці роботи команди з 8 людей. Тобто це не 1,5 місяці безперервної роботи, а робота у фоні із іншими проектами, які в нас є. Віктор Качур сподівається, що в майбутньому стадіон «Авангард» стане зразковим і сприятиме розвитку різноманітних видів спорту в місті.